Доброго дня, шановні! Попала я в свою стихію і хочу вам показати, ось розпродажа йде, але це перша, це ще не все, ось хочу вам показати, які це цибулини. Бачите, тюльпани. І ціна 12 на 10 доларів. Подивіться, яка краса і які вони різні. Бачите, оці великі такі. Ось, подивіться, теж. Подивіться, цибулина. Бачите? На руці. Оце такі тюльпани. Бачите, які вони? 12 штук. І це і з тої сторони. Тут уже меншенькі. Бачите, ось уже тут менші, то вже йде 24 на 10 доларів. Бачите, різні кольори. Ой, подивіться, які. Тут розміри різні показують, і якраз тут уже у два рази більше цибулин. Ну, але люди беруть на вигонку. Ось, потім ще подивлюся, крокуси теж є. От, бачите, теж крокуси, 10 штук на 4,50. Або 4 цента, ой, 40 центів. Це, дивіться, яка краса. Ну, ви знаєте, вже мені кажуть, я вже набрала цього. Таких уже не треба. А зараз, ой-ой-ой, подивіться, ще тут подивлюсь, гіацинти. Оце краса. Бачите, 5 гіацинтів на 7,50. Подивіться, які гарні вони. А цибулини, подивіться, зараз покажу, які. Подивіться. Бачите? Великі, гарні. І кольори різні. Це я побачила анонс, думаю, треба піти подивитися. О! Бачите, і часник. Тут теж різні сорти. Бачите? Але я не зрозуміла. Ага, він у коробочках, зараз покажу. Ага, ось, бачите? Три головки. От, ага, ось, три головки, 8 доларів. Бачите? Ага, а ось отакі великі три головки за 12 доларів. Це окей. Оце таке. Тут теж є наборами, он 20 тюльпанів на 12 доларів. Оце такий сезон уже відкрився, то вже можна вибирати. Дуже багато їх є. Дуже-дуже багато. Ще сісто. Подивіться, ось. Ото, що я казала, що кажуть пістрявість. Якось люди відрізняють, де пістрявість. 12 на 10, оце такі. Бачите, ось вони, чи вони називаються попугайні, чи як називаються. Але якраз, ой-ой-ой, і тут з цієї сторони, то вже, о, анемони. 10 штук за 6 доларів. Анемони, подивіться, іриси. Вау, оце колись, оце тюльпани, чи як вони називаються? Отакі, як дикі. Ось отут є. Вау, дивіться, ніколи не бачила. Подивіться, які вони. Це ось оці я показала. Ось алюми. Вау. Подивіться, одна цибулина 10 доларів. Ось, подивіться, яка вона. І ось теж це інша теж. Ось, бачите, дві цейки цибулини. Ну, то дорого. 7 доларів. А ця 7 доларів. Одна, бачите, алюм. Ця одна 10 доларів, а є ось за 4 долари біла. Ой, а це 16 доларів.
Але оце, бачите, ось такі вже, 5 чи 6 цибулин. Ну, цікаво, цікаво. Як кажуть, аби гроші. Бачите, тут уже дрібніші. А ось 50 центів цибулинки є. Бачите, оці всі цибулини по 50 центів. Ось, бачите, 24 на 10 або 49 центів цибулинка іч. Оце стихія, оце попало. Бачите, ось і нарциси теж є. Є 24 за 15 доларів або 70 центів штучка. Ну, вони невеличкі, бачите, це не відбірні, ну, але ж, бачите, 24 штучки на 15 доларів. Ну, шановні, отаке. Те, що я хотіла, я побачила, а зараз ще піду рослини подивлюся. Оце у вас вела в курс отакого, отакої краси. Оце такий магазин. Бувайте здорові і гарних вам покупок!